Також кілька китайських з і західних медіа написали, що на саміті не буде традиційної спільної фотографії фотосесії. Раніше прем'єр-британії ріші Сунак говорив, що не братиме участі в офіційному спільному фотографуванні, якщо буде Путін. Однак, учасники саміту не хочуть позувати навіть з Лавровим. Це вперше, коли на саміті буде скасовано спільну фотосесію. Минулого року в Римі Путіна на спільному фото не було. Причина через ковід не брав участь в заході. Він брав тоді участь в заході. А востаннє спільний знімок з путіним був на саміті лідерів Великої Двадцятки в Японії поза минулого року.